кажуть, декілька принципів цієї реабілітації. По-перше, вона повинна починатися, ну, як вважають люди, реабілітація – це відновлення після лікування. Але я хочу наголосити на тому, що не зовсім це коректне буде в нашому випадку з вами, тому що для того, щоб адекватно підготуватися для життя після лікування, жінка починає, їй потрібно реабілітуватися, можна так сказати, ще до початку лікування. Тобто ще як до початку хірургічного лікування, до початку іншого виду лікування, яке пропонується в нашій клініці. В такому сенсі вона повинна психологічно, морально, фізично бути готова до всіх тих етапів, які вона повинна пройти. І, безумовно, ще один принцип такого адекватного і успішного процесу реабілітації – це комплексність. Тобто, по-перше, те, що не повинно ніколи цей процес реабілітації зупинятися, він повинен бути безперервним. І також комплекс, що в цій сфері працюють не лише жінка і її лікуючий лікар один, тобто два. Це не процес двох людин. Це процес займає більш, скажімо так, ширше коло людей. По-перше, це і підтримка в сім'ї. По-друге, це, ну, якщо це можливо, це і підтримка колег на роботі. Якщо жінка бажає, скажімо так, повністю соціально адаптуватися після лікування. І не лише там хірург як фахівець, а й, безумовно, в цьому процесі повинні приймати участь і психологи, і реабілітологи, і лікарі лікувальної гімнастики, лікувальної фізкультури в подальшому. І